Реабілітаційний центр «Право вибору» у Харкові. До війни він опікувався виключно людьми з вадами зору. У війну додалися лежачі самотні, люди з іншими вадами здоров'я. Загалом понад 300 дорослих та дітей. З 25 лютого 2022 року тут запрацював волонтерський гуманітарний штаб, який координував евакуацію більше 800 незрячих. Ви знаєте, коли мій чоловік сказав, о 4-й війна почалася, то почали телефонувати люди, яких ми опікували. І люди з дітьми маленькими. Що робити, бо почалася паніка. Паніка тривала дуже довго, і треба було щось вирішувати, якось допомагати. Ми зібрались з правлінням, невелике така. Я зразу поїхала, чоловік привіз мене сюди, на Кирилівську. Ми зібрались всі, хто був, і вирішували, що ж робити. І досі центр роздає, доставляє по домівкам гуманітарну допомогу, яка надходить від закордонних партнерів та благодійників. Наразі у Харкові проживає близько 150 дорослих та дітей, якими опікується центр. Знаю, сліпа, мама сліпа, ніжні мовити. Я про те саме інвалід, але все одно стараюся допомагати, розумієте. У мене пенсія, 2,5 тисячі пенсія по інвалідності, і у жіни теж 200 мінімальна пенсія. Мама теж пенсія, ну там 3 з чим-то, не знаю, я пам'ятаю, 300 або 3400. Якщо не Валентина Івановна, я не знаю, що ми робили взагалі б. Жили. От у мене от постне масло закінчилося, слава Богу, хоч допомога якась прийшла, знаєте, хоч постне масло буде, вже ж легше буде. З 26 лютого 2022 року ми займаємося гуманітарною допомогою для незрячих людей. У нас в списку їх більше 300, і деякі можуть приходити, або ось супровід. У нас є супровід, от у нас жіночки, які стоять, вони супроводжують. А є дуже багато лежачих, які практично не можуть не ходити, ні навіть вставати, то ми їх до них возимо. Мурахи по кожі йдуть, це страшне. Це люди, які без допомоги, без нічого лежать і ждуть, коли хтось із сусідів вечором прийде і допоможе лягти в кровать. Тобто вони сидять або в креслі, або лежать так, і тільки сусіди допомагають. У багатьох із них немає навіть родичів тут близько. Валентина Скрильова з початку війни і за сторожа тут, і за волонтерку тут і живе. Зараз у неї з'явилися помічники з числа колишніх безробітних. Харків'янка Світлана, яка через війну втратила роботу, зараз має нову, супроводжує людей з проблемами зору місто. У неї до 10 підопічних, таких як Віктор Георгійович, з яким вона прийшла до центру реабілітації за гуманітарним продуктовим набором. Мене сюди працевлаштував соціальним працівником центр зайнятості харківський, і мені дуже сподобається допомагати людям. Пенсіонерка Валентина Сергіївна зовсім недавно стала підопічною «Право вибору». Зір втратила раптово у війну, початок якої дуже переживала. Я десь з неділю плакала день і ніч. Та читала я і без очків Євангелія по одній главі читала. До 20-ї дочитала у марті. І щось я в 12 ночі читала. І то в 12 ночі як читала, щось мені не дочитала її до кінця. А тоді зранку проснулася, в мене туман. Вона самотня, вона недавно в нас з'явилася, її привели дівчата ось нам. От, і з тростиною треба її вчити ходити. У центр реабілітації її будуть навчати ходити з тростиною. Тут відновили чимало занять. У центрі кажуть, що без реабілітаційних занять дітей не можна залишати, навіть у війну. 16-річна Діана сюди ходить з маличку. Саме глибоке дитинство, раннє дитинство, перша реабілітація пройшла іменно тут, у Валентини Антоновни. Тут вони отримали перші навики. І тут же навчились по точечкам вот іменно тут читати. А все це достиження музикальне, що ви бачили, це вже в школі імені Короленка. Додому дівчинка повернулася не лише з продуктовим набором, а й з дуже бажаними подарунками від центру. Новенькою книгою шрифтом Брайля та друкарською машинкою для незрячих. Вона полегшує процес набирання тексту, каже батько дівчинки.
Я еще ее не осваивал, но представление имею, что это ж как, вот она вот такая, вот видите, здесь нащупаются вот именно готовые буковки, и когда нажимаешь, она выдает на этот, уже на бумагу. А грифелем треба кожну точечку видавлювати. За словами директорки центру, нині тут займається 25 дітей з вадами зору. Найближчим часом мають відновити заняття і у залі сенсорної інтеграції. Це зал сенсорної інтеграції, тобто зал, який допомагає дітям з комплексними порушеннями, не тільки незрячим, опановувати всі наші сенсорні системи. Це вестибулярна, тактильна, зорова, слухова. Тут за допомогою обладнання, зараз воно так трохи в такому стані незвичайному для цього залу, але воно дуже корисне. І ми сподіваємося, що запустимося дуже скоро, і хочемо, щоб діти отримували повноцінну, бо незважаючи на війну, вони повинні розвиватися, рости здоровими і щасливими. Ми на це спрямовані. Зараз повертаються вже спеціалісти наші, і ми дуже раді будемо бачити. Вони кажуть, що вже багато на запису дітей. Ми будемо дуже раді, щоб діти отримували своєчасну допомогу. Для нас це важливо. У дворі реабілітаційного центру, де у першій половині дня тихо, по обідні стане більш гамірно. До Харкова поступово повертаються діти, тому працюють, аби максимально відновити все, як було до війни. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Група.